Добрий вечір. Я Наталя Паляниця. Запрошую вас під абажур і телеглядачів, і радіослухачів. 27 років незалежності України. Велике державне свято. Однозначно, це є дуже важливою річчю, що 27 років тому Україна не прогавила свій такий шанс, таку можливість стати незалежною. І усі ці 27 років, і вже вважайте оці особливо 4 роки, Революція Гідності, Євромайдан, розбудили оцю от в нас національну свідомість, розбудили в нас оте усвідомлення, що ти є українець, і що ти живеш на своїй землі, і що ти готовий захищати свою незалежність. Були часи, і не так давно, буквально, може там 40 з лишнім років тому, коли українською говорити це було злочин, коли мислити про те, що там Україна колись стане незалежною, це було злочин. Радянська влада саджала в тюрми, радянська влада гнобила в таборах. І сьогодні у мене в гостях, і я вважаю це дуже знаковою постаттю і знаковою події, те, що сьогодні у мене в гостях під абажуром, є наш земляк, є колишній політичний в'язень Кузьма Іванович Матвіюк. Дуже рада його бачити, представити. Добрий вечір, Кузьма Іванович. Добре здоров'я. Я сподіваюся на те, що щось ми сьогодні згадаємо, щось ми проаналізуємо, можливо, щось прогнозуємо. Побачимо, добре, як піде розмова. Звичайно, знаєте, от 27 років незалежності, так? І сьогодні, та й взагалі от весь цей такий період, через те, що немає такої якоїсь стабільності внутрішньої, через те, що є проблеми зовнішні і дуже серйозні, люди по-різному сприймають це свято. Вони з різним настроєм ідуть чи на святкування, чи залишаються вдома, чи йдуть копати картоплю, все по-різному. Як це відбувається з вами? От що для вас, скажімо, цей день? Ну, для мене цей день це вірніше, якщо не цей день, а 24 серпня 91-го року, це початок життя. Тобто якщо ми жили до 21-го, то у моєму уявленні це те, що ми були якоюсь рогатиною за шию пришпилені до землі, і там якось пристосувалися до того існування, і навіть деяким було зручно так далі. Але те, що попереду було відмирання нації, то це було навіть записано в програмі КПСС. І в цьому, і 24-го року ця рогатина була відкинута. Ми піднялися, але ми тільки піднялися, і нам запропонували бігти по демократичному, по всьому, разом за Францією і за те, і так далі. А в нас ще кров не пройшла по всьому тілу, в нас ще поморочилась голова, коли ми піднялися. Потрібна була якийсь час для реанімації, для реанімації цьому. Ну і в цьому. Але ми піднялися, ми почали жити. Це для мене початок життя. А той період ви, напевно, більше яскравіше пам'ятаєте. Чи була дійсно та така ейфорія і віра беззаперечна в те, що дійсно незалежність і вона принесе щастя і все буде добре в нашій країні? Ну, відносно ейфорії, я чув про те, що навіть з великих трибун, навіть наших київських, ну і всеукраїнських лідерів, що у перші дні і в перші роки була ейфорія. Це хто? Лук'яненко, Горинь, так? Це і Левко Лук'яненко говорив небожчик, і небожчики говорив і Михайло Горинь, що це ейфорія. Ну, вони на своїх з'їздах вони казали, що ми з'їзди, наш з'їзд, ми переможці і так далі. Я, ну,
правильно чи неправильно, але я не вважав переможцями. До перемоги ще дуже далеко. Але щодо безпосередньо, щодо ейфорії. До ейфорії. Ну, пам'ятаю ГКЧП. ГКЧП. Государственний комітет чрезвичайного положення. 19-го вони ввечері виступили і оголосили про чрезвичайне положення. Це, ну, я тоді був головою Хмельницького руху. Ну, і ми зібралися, і ми негайно зібралися. Ну, і було адекватне рішення, що ми будемо чинити опір. Чинити опір, і так, і 19 на 21, з 20 на 22, ми вже тут були і вдень, і вночі, і там друкували, писали тексти, друкували листівки, розносили ці листівки і так далі. Але в цьому. І я пам'ятаю, що останню листівку я, не листівку, а звернення. Звернення я поніс в міліцію, у 21-го, в міліцію. Звернення до кого? Звернення до органів влади. Uh-huh. До органів влади. В цьому. Ну, населення ми пропонували, щоб був страйк, старозальний страйк, а до обкому партії ми говорили, що очевидний державний переворот, залиштеся із своїм народом, не підтримайте його, так далі. Ну, і те ж саме ми, до військових ми писали, не потопіть в крові на наше прагнення до свободи. Будьте так само разом з українським народом. Так, буде так само. Ну, і це, і аналогічне звернення було до органів КГБ. Я розносив ці, ну, в міліції і так насторожено приймали, так, але приймали. І тому раптом, що час вже був такий, розумієте? Вже був такий час, вони по-інакшому діяти не могли. Приймали, не швиряли межі очі цього звернення, хоча було видно, що воно явно проти ГКЧП. Так далі. І раптом я, це було після обіду, я заходжу в приміщення КГБ, КГБ і це, і о, цей, заходьте, сідайте, так далі. Я думаю, мабуть, будуть брати, будуть тут же ж арештовувати. Раз таке, значить, заходьте, сідайте, так далі. Мабуть, вже звідси не випустять, так подумали. Цей, да, ну, вас слухаємо, а як тільки ось звернення передати, звернення, так? Звернення. Вони були, а вони говорять, так уже ж не треба, так вже ж ГКЧП вже потерпіло поразку. Я там вперше знав, так далі. Ми потім я бігом побігу штаб руху, далі. І потім ми прийшли додому, вже ночували вдома. А тоді стало страшно. Тоді думаю, да, то це ж добре діло. Якби не потерпіло краху ГКЧП, то це вже, мабуть, це через день, через другий вже треба було б знову на розсідати і так далі. Кузьма Іванович, от ви заговорили про страх, якщо можна, да, я трошки вас відведу в іншу сторону. Дивіться, ну так сталося, що, ну, дійсно, ми є нація, та українська нація з таким надламаним психічним станом і душі, і взагалі, і свого фізичного стану, та отой страх, він вже в генетиці, він є. Чого сьогодні бояться українці? А сьогодні, ну, бачите, цим питанням приходиться зустрічатися дуже часто. Сьогодні нація, ну, зомбована, і на генетичному рівні в неї зрушена психіка,
Так як мені моя односельчанка із мого села, старенька жіночка, старенька жіночка мені говорила, ще в 90-му році ми щось там кажемо розбудовувати і так далі. Тобто ще до незалежності, так? Ні, у 96-му, 97-му, 97-му році. Вона до мене підходить, ми провожали в армію племінника, вона приходить до мене і, ну, бачиш, я Смілецьку, Кузьма, все одно нас Росія завоює, ні з того, ні з цього. Я кажу, тітко Ніна, а чому раптом? Ну, от вона, а ми сиділи так, односельці мої сиділи. А чому раптом? Ну, якщо вона сунеться, це 96-й рік, сюди до нас. Так ось Микола візьме автомата, Володька візьме автомата, я візьму автомата, і ми їх відіб'ємо. Так. Вона каже, о, Кузьма, то ти що, будеш стріляти в братів? Знаєте, це проста селянка. Це досі є. Це проста селянка. О, тепер в 2000-х роках, от тут стоїть питання, як на вулиці розмовляти, чи українською мовою, чи далі, чи... Це вважаєте вже 9-10 років незалежності, все одно ще питання стоїть. Я говорю до свого знайомого, я кажу, та слухай, цей Сергію, та не бійся ти бути українцем і заявляти, що ти українцем. Ну дивися, ну по великому рахунку, чи по малому там рахунку, сьогодні вже за це не б'ють. І він мені відповідає, сьогодні ні. А що буде далі, не знаю. Тобто страх перед майбутнім, страх, так? Страх перед цим, так далі. В цьому, я зустрічаюся, провожу диспути із студентами, із цими. І вони теж, я б не сказав би, що це дуже здорова вже нація, так. Але на радість оцей страх в них вже зникає. В них цього страху немає. А знаєте, може, чого? Того, що, дивіться, вони, на відміну від нас, вони вже народилися в Україні. Вони вже інші. Ми, перед нами ще стояв на якомусь етапі вибір, да. Радянський Союз, Росія, Україна. І от досі, от ви самі приклади наводите, да. А вони вже народились українцями і в українській землі. І, можливо, того вже от те коріння, ну, скажімо так, пущено. Да. Ну, це дуже обнадійливо. Але я комарешня, я хочу все-таки повернутися до ейфорії. І так вже вдома, і 24-те. А тоді телевізор включений, а тоді пленарні засідання транслювалися від початку до кінця. Так. Всі були. І раптом, я чую це по цьому, це після обіду, ставить на Кравчук, ставить на питання акт про незалежність. Uh-huh. І зачитую його. Uh-huh. Я абсолютно спокійно його прослухав. Відмітив, що надзвичайно вперше в історії, оцей новітній історії України, надзвичайно гідний зміст його. Що ми не випрошуємо там в короля, а дайте нам трошки, у нас 6 тисяч, а дайте, щоб запорізьких козаків було 8 тисяч. Не випрошуємо чуть-чуть, ой, ваша милість царська, дайте, щоб в нас суддя був свій, і так далі. А ми просто говоримо, просто чітко. Гідні люди, гідної землі, так? Так, достойний, ну, як нація заявляє, як народ. О. То, що там не проголосують, то я навіть такої молекули в мене не було в голові. Як проголосує ця Верховна Рада, коли за те, що ти виходиш з жовто-синім прапором, тебе готові розтерзати там, а тут про незалежність. О, і я так собі спокійно... Ви думали, що не проголосують? Не був впевнений, що не проголосують. Тому що, я говорю, за жовто-блакитний прапор тебе готові посадити і так далі. О, і раптом... Що таке? Вони голосують, показують цей монітор, 362. То це ж отак більше за конституційну більшість. Я ще не вірю. Дивлюся ці всі наші зайці, горні, підскакує. Оце та ейфорія, про яку, можливо, вони... Ні, то це ейфорія. Я виходжу на вулицю, в себе, на вулиці. Це відбулося. Телевізор включений в кожній хаті.
Понуро копорується коло худоби себе. Я абсолютно не маю нікого не підійти, розцілуватися, обняти. А хотілося? Що, ну, хотілося. На другий день ми в Рухові робимо несанкційний мітинг біля кінотеатру Шкалова, сьогоднішнє Шевченка. Приходимо. Мітинг не було коли заявляти за цей мітинг за 10 днів. Ми приходимо з програми і організовуємо там мітинг. Ну, думаю, не буде ж своя українська влада нас хапати, розганяти в перший день. Тим більше, що ми хочемо ще цілкувати. Да, ми стоїмо так далі. Думаю, що ну, збереться народ. Ну так не де що там свої підійшли. Всі проходять той на базар, той з кошиком, так далі. Нарешті я не витримую і це. І трошки йду сюди, де проходять натовп, і починаю сам галакати. Я кажу, люди, Україна стала незалежною. Ви уявляєте, ми нарешті відновили свою державу, ми вільні, так далі. Не особлива увага. Але зупиняється одна жіночка біля мене. Ну, вона каже. Вона йде десь, не Хмельницька. Ну, вільний, ну, а що з того? Угу. Я щось невнятне починаю, щось я спентеличний, заскочений з такої, я починаю щось їй пояснювати, бачу, що не цей, що не переконую її, так далі. І вже більше спентеличусь. Я починаю розуміти, що мав на увазі Франко, коли писав, і хоч душу манив світлий волі приваб, але мозок твій раб, але кров твоя раб. Ну, я не смію ці жіночці казати, але на що я її можу ображати, так далі. І ми розходимося. То це і вся ейфорія. А далі важливо. Люди привикли працювати з-під палки, чужої палки. А коли вже з'явилась воля? Москва слізам не вірить. А тут свої. Дисципліна різко впала, а свої крепко бити не будуть. Не буде. Дисципліна праці впала. Так далі. Давайте ми з вами повернемося у 70-ті роки. Ви були заарештовані КДБ в липні 72-го, та? І так. До бордовських таборів направлені на 4 роки. Їдь, Кузьма, там і відбувай покарання. Пийте чай. І кашу. Але бачите, так от сталося, що саме в той же ж період в мордовських таборах перебував Чорновіл, перебував Стус Василь, так? Ми з вами спілкувалися, і ви сказали, що, власне, про те, що буде незалежність, ви почули від них. Розкажіть цей епізод, пригадайте. Я скажу, що коли я приїхав, мене привезли в Мордовію, угу. і там був Чорновіл, а Чорновіл тоді був не В'ячеслав Максимович, а Славко. Ну, Василь був. Ну, і теж хай Бог простить цей. Ну, ми не дивилися на них, як на великих лідерів. Славко – журналіст, а я – інженер-механік. Ну, і це. Він – поет, аспірант, а я теж майже аспірант вже був. Це були такі рівні люди, які за проукраїнські погляди були направлені. До таборів. Але в тих коротких розмовах, які вдалося з ними так далі, я зразу зрозумів, що це цих два хлопці краще розуміються в національних проблемах, краще розуміються в поліції. Я їх назвав клас А. А себе там і других інженерів, механіків, викладачів клас Б. Вже зрозумів. Ну, але те, що вони говорили, то я теж дуже критично до нього ставлю. Наприклад, вони говорили, Україна, дві речі говорили, Україна скоро отримає незалежність. Це в 73-му році десь, так? В 73-му, 73-74 рік, так. Україна отримає незалежність, але первоначально спершу до влади прийдуть мерзотники і кримінальний елемент. Для вас що то було незрозуміло, що то, наприклад? Ні, я не вірив. Як це Україна може отримати незалежність, коли від Мостицької до проліва Лаперузу на кожному стовпі написано «Слава КПСС», а якщо ти заговориш про незалежність, то тобі дадуть розстріл, так як і Левкові Лук'яненко.
І другий момент. До влади прийдуть, Україна отримає, ну, допустимо, станеться фантастика. До влади прийдуть мерзотники і кримінальні елементи. Так це ж буде вільна Україна, це ж можна буде читати історію. А читати історію, нашу українську історію, читати в школі, то через 2-3 роки ми будемо мати суцільних патріотів України. Як вони, як патріоти України, можуть обрати мерзотників і кримінальний елемент? Але потім сходу прийшлося мені удостовірити, що вони мали рацію. Особливо, коли ми вибрали президентом цей дядька, який зривав шапки в Києвщині. Добре, тоді давайте спробуємо ще розібратися ось у чому. На якому етапі от ми зараз знаходимося? От, і де ми зараз? Де от Україна зараз, на вашу думку? Ну, де ми? Ну, я, наприклад, не впадаю в відчай, коли говорять, що там Германія після війни піднялася через стільки-то років, Польща вже там після шокової терапії піднялася, так далі. Інколи приходиться заглядати у якісь підручники політології чи якісь статті, так далі. І там, ну, грамотні люди пишуть, якщо державу не можна побудувати, якщо в державі дві конфесії, релігійні конфесії. В нас їх десятки. Причому одна із самих найбільш поширених конфесій прямо виступає проти незалежності України. Проти незалежності України. Це просто легалізована п'ята колона. Тепер друге. Після Україна займає перше місце по кількості доносчиків, там стукачів, так далі, по цьому, які до 91-го року, слідили за нами, бділі, не допущали, предотвращали. Перше місце серед кого? Я думаю, в Радянському Союзі. І були штатні працівники КГБ, нештатні працівники КГБ, так далі. Тобто ви про те, що вони ще, їхній шлейф, що вони залишились? Ні, це їхній в цьому. Велика частина їх були зомбовані, що вони приїхали тут нами керувати. І навіть проста вчителька, яка не претендувала на директора школи, але була вчителькою російської мови тут у нас в Хмельницькому, вона почувала себе зверхньо і панівною в середовищі своїх, до неї прислухалися, так далі. І раптом це все зникає. І ця вся Україна пропонує цим людям рівність з нами. А рівність їх не влаштовує. Вони привикли бути панівними. І ці люди не були ні видворені, ніяк, так далі. Ці люди залишилися. Значна частина з ненавистю дивиться на українську мову і на українську державу по сьогоднішній день. І це ми мусимо перебороти. То де ми, то через що ми так довго барахтаємося у цьому багні? Не можемо. Я з цього приводу згадую вірш Стуса, написаний в 60-му році. Він в розпачі писав: «Нема мені коханої землі, а за грудьми пече гірка калина, сміється божевільна Україна у смертнім леті на чужим крилі». Так ось ми продовжуємо. Зараз на чужому крилі? У смертнім леті на чужим крилі. Так ось в 91-му році юридично ми отримали незалежність. Але ми ще продовжуємо цей, оскільки хто має президентом, то вирішується у Кремлі, чи нам йти в Євросоюз, чи нам йти там у таможений союз, вирішується в Кремлі. Ми ще залишаємося на цьому чужому крилі. І лише починаючи з 14-го року, ми починаємо
відриватися від цього чужого крила. Відриваємося, ну нам все взагалі легко, важко дається. Відриваємося дуже важко, відриваємося ціною великої крові, крові наших, ну, кращих наших синів і дочок. Але все-таки ми відриваємося. І я вірю в тому, що оце якраз саме йде відрив, що ми все-таки зіскочимо, відриваємося від цього крила. І тоді неправда. В нашого народу хватає і інтелекта, і руки робочі, так далі. І ми тільки відіримося з крові цього чужого крила, у нас все буде гаразд. Ой, ви таку гарну крапку поставили мені в передачі. На жаль, у нас просто час збіг, ми вже завершимо нашу програму. Добре. Але я вам дуже-дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли, за те, що ви поділилися своїми спогадами. Ви маєте право говорити про Україну, ви маєте право говорити про незалежність, ви маєте право давати якісь поради, тому що ви пройшли весь цей шлях. От. І зараз ви живете тим самим болем, яким живе Україна, і тими самими радостями, яким живе Україна. Дякую за ваш комплімент, тому що ви сказали, ви пройшли цей шлях, а в мене моя книжка сповіді так і називається. І ми цей шлях пройшли. Дуже вам дякую. Здоров'я вам. Спасибі. Дякую. І всім також. З вами була Наталя Поляниця. Ну і у мене сьогодні в гостях був колишній політв'язень, громадський діяч Козьма Іванович Матвіюк. До побачення, ще побачимось.